1 липня за рішенням міської влади компанія КУП ЛДФ перестала надавати послуги із вивезення твердих побутових відходів у державному секторі нашого міста. Говорячи спортивною мовою, міський голова вирішив зробити заміну і випустити на сміттєве поле нових гравців на ім'я комунальних «Нікополь» і «Комфорт», наділивши їх повноваженнями по збиранню та вивезенню усіх видів сміття – від твердих побутових відходів до хаотичних сміттєзвалищ. Як то водиться у спорті, від нових гравців звично очікують конкретних вчинків і свіжих ідей. Але наразі вийшло навпаки – у повітрі засмерділо. Неприємний запах у літню спеку розповсюджується швидко, особливо якщо сміттєві баки стоять повні-повнісінькі, і територія навкруги також щільно завалена сміттям. Нікополь точить черви, кажуть жителі нашого міста. Сміття на хаотичних сміттєзвалищах і в бачках накопичується днями, і прибирати його ніхто не поспішає. Нікопольські сміттєві острови мають свою відразливу флору і фауну. Це рай для розмноження мух, їдальня для собак. Та що там тварини? Деякі двоногі також нагидують скористатися принадами сміттєвого бачка, а потім відпочити неподалік. І лише добропорядним громадянам не зрозуміло, чому вони також мають стати аборигенами сміттєвих островів. Три бака на все, на скільки дворів? Раз, два, три, чотири, п'ять дворів, п'ять домов. Їм платять вовремя. Пусть вовремя вбирають мусор. Жінки у помаранчевих жилетах ретельно намагаються впорядкувати територію, проте їм не під силу впоратися із лютим ворогом усіх двірників. Важко стати відмінником у володінні мітлою, коли контейнери з сміттям не спустошувалися цілих 4 дні. Так, в суботу забирали, сьогодні вже вторник, а мусорки ж ми. Як ви вважаєте, по якій причині така ситуація виникає, що все завалено мусором? По якій причині? А откуда я могу знать? Это у токаря надо спросить, по какой причине вот это вот все. Он же сделал свое, чтобы увозили. Было как-то это, вывозили, хоть потихоньку, но вывозили. И они убирали все вот это после себя, вот так и кучи не были. А теперь он никуда не помещается, здесь все валяется. Я просто не понимаю. Ну, мусор, если раньше вывозили раза три в неделю, то сейчас раз в две недели как вывезу, то все. Ну, невозможно вообще. Собаки бегают тут, на детей бросаются, на взрослых, все, ну, входят люди от этого мусора. Вонь идет. Как тут люди живут, я не знаю, если ветер подует в окна, то там вообще дышать невозможно. А тут выйдешь мусор выбрасывать, а некуда. А мухи тут, и чего только не летает там. Я еще считаю, что наш мэр не занимается городом. Весь город травой зарос, везде мусор. Ну, при стороне я не помню. Помню, что субботники организовывались какие-то, все. Дороги ямами уже укрылись, уже, ну, не дороги, а сплошная яма, как в анекдоте. Ну, хоть что-то надо делать, заниматься. Зачем тогда, ну, быть мэром города, если ничего не делать городу? Віднедавна перед жителями нашого міста постало важливе питання – куди подіти побутове сміття? Адже зберігати його у власних квартирах шкідливо для здоров'я, а навантажувати у давно перевантажений контейнер навіть якось соромно. Деякі люди, які йшли викидати сміття, побачивши, що ми ведемо відеозйомку, разом із сміттям йшли геть, немовби вони в чомусь винні. Вважаєте, виникає почуття провини і ганебної неспроможності у тих, хто здійснює керівництво містом, а також у тих, для кого вивезення сміття є професійним обов'язком. Можна багато говорити про туристичну привабливість нашого козацького краю, проводити помпезні заходи і обіцяти гори перспектив. Проте важливо, щоб гори сміття не стали візитною карткою, відразливим обличчям нашого міста.